Червоні та зелені, солодкі та кислуваті. Цього року на Закарпатті яблука вродили на славу. Під вагою плодів гнуться гілки, а селяни не встигають збирати врожай. Яблуні у селі Велика Уголька ростуть на кожному кроці. І просто при дорогах, і в обійстях селян. У саду пані Марії цих дерев не один десяток. Яблунь багато. Той ось цьому, якраз у цьому периметрі є десь 20, а ще й туди нагнуся, около 30 яблуняк є всіх. Це вже старі, це може є десь около 80 років, всі вже будемо зрізати, їх садити молоді. Хотіли б ми карлікові, бо то малі, то б ми могли вбирати, а сісі. Ще на початку літа жінка зрозуміла, на яблука нинішній рік буде врожайний. Незалежно, чи молоде дерево, чи вже старе, усі гілки облиті плодами. На спадок залишилися ці яблуні. Так і ми продовжуємо. Ще я ті яблуні, коли я був ще в дитинстві та садив із батьком. Хоч рік на яблука і врожайний, та заробити на цьому не вдасться, адже доводиться здавати їх за безцінь. Машина йде, забирай. Копійки по 50 копійок, тепер по 60 нам дали. То таке лише, аби не гнили в саду, бо їх добре, що беруть, та не гниють ту, бо їх і так треба забирати. А торік, каже жінка, яблука самим доводилось купляти по 15 гривень за кілограм. Цього року подорожувальникам віддає задарма. 3-4 роки тому ми її посадили, але вже яблука на ній файні, великі, але вони ще не доспіли. Це пізній сорт, і вони до весни можуть стояти. Ще й навесні добрі. Всі ми не будемо здавати, всі лише ми про себе, дітям. Різних сортів тут півтора десятка. Пізні можуть висіти на деревах навіть до морозів. Зараз вони ще лише дозрівають. О, вже жовте. Це вже можна їсти, так? Можна їсти, можете й попробувати. Угу. Ей, дідусько в саду. Можна вже їсти. Воно вже доспівше. Бо то якраз жовте. Видите, воно то легко ся одорвало, і сіся ще держить. На яблуках селяни могли б заробляти непогані гроші. Та головна проблема – нема куди збувати продукцію, кажуть в сільській раді. Основна проблема в тому, що проблема у збуті. Нема де збувати яблука. Практично здають людям, люди здають за копійки. Ці люди ще забирають і відвозять, вони далеко за межі області відвозять на переробку. І вони практично, у нас тільки 50% урожаю, як в такому році урожайному, як цей, тільки 50% урожаю люди успівають забрати. Половина згниває прямо під яблунями, під грушами, під сливами. Якби було більше переробних заводів, зокрема на Закарпатті, цілком можливо займатися садівництвом, для селян стало би справою прибутковою. Наші бізнесмени більш зацікавлені у такому, в торгівлі. А у переробці, у виготовленні чогось свого конкретно ні. Як бачите, ну один період і Польща працювала в такому темпі, всі торгували. Але на зараз у Польщі зовсім помінялося, зовсім переглянули всі свої погляди на економіку. Зараз у них і фермерські господарства працюють, переробна промисловість працює. Зараз у Польщі не вистачає працюючих. Гарним є досвід європейських країн, каже секретар виконкому Глянської сільради. Там же навчилась господарювати та на цьому заробляти. Люди роблять по Європі, у Чехії. Там роблять, якби не крупні підприємства, а маленькі, але в кожному селі сушки, переробки, морозілки, але компактні маленькі, які забезпечують тільки один населений пункт. Вони цю проблему рішають. Проблема у них, нема такої проблеми з бутом, тому що вони більш пов'язані з Європою. Тож, на думку тутешніх, єдиний вірний шлях розвитку садівництва – переймати європейський досвід, і тоді яблуневі сади зможуть приносити селянам додатковий дохід.